Ексклюзивний тризуб вишиванок зібрав понад 1000 учасників. Кожного року День вишиванки ми проводимо у вигляді флешмобу. В цьому році ми проводимо флешмоб «Тризуб – це Україна, Україна – це ми, тризуб з висоти пташиного польоту». Флешмоб об'єднав не одне покоління. Кажуть, для них вишиванка – символ єднання. Кожного дня ми вишиванку не одягаємо, але стараємося, як при нагоді, як найчастіше бути всеукраїнській окрасі. Це не просто як одяг, це для нас набагато більше, тому що ми всі українки, українці, патріоти нашої країни. До такого великого заходу дітей залучили вперше. Малюків здивувала чисельність учасників. Такою великою кількістю людей я перший раз такий збір бачив. Дуже сподіваємося, що саме сьогоднішній рекорд, він дійсно стане рекордом України, і ми з цього пишаємося, тому що це ідентичність українського народу, ідентичність наших людей, нас, хмельничан. І от дітки, вони теж долучилися з великою радістю, і їм приємно відчувати себе єдиним цілим великого нашого міста. Організатори флешмобу переконані, що дійство таки стало рекордним. За попередніми підрахунками є більше 1150 учасників. Я думаю, що ми встановили рекорд, хоча ми сьогодні не знаємо, які тризуби змогли запропонувати в інших регіонах України. Але я впевнений, що ми в числі рекордсменів. Якщо врахувати той рекорд, який був до цього часу, то ми його побили. Ми сьогодні довели, що українці – це сильна нація, тому що якщо вони приймають участь в такій кількості вишиванках, в таких гарних флешмобах, ми довели, що ми сильна нація і ми обов'язково переможемо будь-кого. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.